У Дніпрі упіймали банду, на карбі якої більше 100 особливо тяжких злочинів. Операцію по затриманню трійки кремезних молодиків проводили спецпризначенці. Опору колишні спортсмени-боксери не чинили, просто не встигли. Слідчі кажуть, за останні 3 роки зловмисники скоїли не менше 100 квартирних крадіжок. Більшість із них в особливо великих розмірах. Під час обшуків правоохоронці вилучили вогнепальну зброю, відмички та інші знаряддя злочинів, а також частину викрадених речей, серед яких і ювелірні прикраси. Членам угруповання загрожує до 12 років тюрми. Вони слідкували за громадянами, слідкували кожну адресу, яку вони планували в подальшому пограбувати, вони вивчали. По місцю мешкання характеризуються позитивно, займалися професіонально спортом в одному із елітних спортивних залів міста Дніпро. Тому на перший погляд це неможливо було сказати, що це злочинці.